Епідемія грипу йде на спад, принаймні на Дніпропетровщині. Обласний лабораторний центр підбив підсумки. З 8 лютого до лікувально-профілактичних закладів звертається дедалі менше хворих на грип і ГРВІ. Нагадаю, пік захворюваності на Дніпропетровщині зафіксували напередодні Нового року. Тепер у середині лютого показник нижчий за епідеміологічний поріг на 28,5%. Минулого тижня на карантин закрили 9 класів у Дніпрі, 2 в Кривому Розі і 1 у Томаківському районі. Додаткові канікули мали й учні початкових класів у Кам'янському. Нині навчання у всіх закладах Дніпропетровської області поновлене. Наразі епідемія грипу продовжується у 8 областях України. Дніпропетровщина до переліку не входить. 33 особи померло внаслідок ускладнень від грипу по Україні. На щастя, Дніпропетровська область цю статистику не потрапила, отже, в нас захворюваність на грип була досить така помірна.